Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». В цьому відео розповім за дуже корисну обробку рослин відкритого та закритого ґрунту препаратом Wimpel-2. І ця обробка спрямована на допомогу рослинам перенести холоди, які зараз прийшли в нашу країну. Багато відео на ютубі з'явилось, де городники, фермери показують цілі плантації полуниці, картоплі, винограду, вщент знищених приморозками, незважаючи на те, що вживались деякі дії по їхньому захисту від цих холодів. Але не допомогло. Можливо, цим рослинкам, щоб врятуватися, не вистачило мінус 1 градусу захисту. Що таке мінус 1 градус захисту? На прикладі спанбонду, яким ми вкрили нашу полуницю. Цей спанбонд має щільність 30 грамів на квадратний метр і здатен затримати приморозок мінус 2, мінус 4 градуси. Але що робити рослинам, якщо приморозок буде, припустимо, мінус 5 градусів? Ось ця різниця між здатністю спанбонда затримати деяку кількість мінусових градусів і фактичною температурою мінус 1 градус, він і буде вирішальним по знищенню квіточок на нашій полуниці. Для того, щоб такого не сталося, треба вибудовувати цілий комплекс захисних мір по захисту рослин від приморозків. Це як цеглинки, з яких ми складаємо стіну захисту між приморозком і нашою рослиною. Це якщо просто. Препарат Wimpel-2, за який я сьогодні буду розповідати, ми їм користуємось років 12. Він тоді ще називався просто Wimpel. Це вже покращена версія. Він став краще, і це відчутно по рослинах. В нього багато дуже корисних властивостей по збільшенню, по покращенню якості врожаю, по іншим напрямкам. Але це нас зараз, давайте, за дужки виведемо, тому що нам зараз головна задача, і для чого ми будемо обробляти Wimpel-ом, це збереження наших рослин. Все інше, збільшення врожаю, покращення якості врожаю, це все потім за... Це поговоримо, якщо буде цікаво, в наступних відео потім, коли врятуємо наші рослини. Не всі рослини замерзають. Наприклад, виноград мерзне, картопля мерзне, а капуста чи петунія витримують приморозки мінус 4, мінус 5 градусів. Чому таке відбувається? В чому різниця? Вся різниця в тому, який вміст цукрів в той чи іншій рослині. Чим більше цукрів в своїй рідині має рослина, тим більші приморозки вона здатна витримувати. Можете провести такий експеримент, дуже простий. Склянку чистої води і склянку води, в якої розчинити трішки цукру. І ось з чистою водою замерзне набагато при підвищених температурах, мінус 0,5 градусів, чиста вода вже підмерзає в той час, як склянка з цукром розчиненим здатна витримувати більш низькі температури. Ось, знаючи за це, ми і можемо повпливати на захист наших рослин. Багато різних складових у Wimpel-2 нас зараз цікавлять багатоатомні спирти. І ось ці спирти, проникаючи через листову чи через кореневу систему, викликають відгук від рослини, і рослина починає виробляти збільшену кількість цукрів. Власними силами рослина починає підвищувати концентрацію цукрів в своїй рідині, якою рослина наповнена. І саме за рахунок цієї властивості це називається кріопротектор. Кріо, давня грецька, якщо перевести, кріо – це температура, холод, а протектор – це захист. Захист від холоду. Функції кріопротектора. Якщо за одну з функцій сказати, саме за допомогою цієї обробки, одразу хочу сказати, друзі, це не панацея. І просто пройтися по всіх рослинах і обробити Wimpel-ом і мінус 3 градуси, і думаємо, да, ми ж захистили. Ні, це цеглинка. Ще раз нагадаю, цеглинки повинні бути спанбонд, а по спанбондам останній рубіж оборони, це, припустимо, буде ось саме ця обробка. Ось як це працює. Багаторівневий, багатошаровий захист. Як розводити, як обробляти, коротенько. В нормальних умовах виробник рекомендує 30 грамів на 10 літрів води. 30 мілілітрів, вибачте, це рідина. Але коли такі
надважкі для рослин умови 50 мл на 10 літрів води і обробляємо по всіх рослинах. До речі, у мене пляшка літрова, ми вже другий рік її користуємось. Є для дачників 10 мл, якщо не помиляюсь, 30 і 100 мл. Якщо просто спробувати, але вигідніше, все ж таки літрова, вона не так дорого, чесно кажучи, коштує. Розводити треба в помірно теплій воді, не треба одразу після свердловини, припустимо. Така кімнатна температура. Я буду розводити 50 мл, тому що холоди зараз доволі... Якщо трішки більше, трішки менше, нічого страшного, тому що немає негативного впливу при невеликих відхиленнях від норми. І хоча препарат вважається майже безпечним, для нас з вами все одно треба використовувати засоби індивідуального захисту. Прилипач при роботі з вимпелом 2 в бакові суміші додавати не треба, тому що вимпел 2 має властивості прилипача для будь-яких препаратів в бакової суміші. Через 5-6 годин після проведення обробки багатоатомні спирти повністю проникнуть в рослину, і в рослині розпочнуться процеси по виробництву додаткової кількості цукрів, за допомогою яких можна буде втримати понижені температури. Але не треба розраховувати, що ми ось зараз провели цю обробку, і вже через 5-6 годин рослина буде максимально захищена від негативних впливів. Ні, на жаль, так не відбувається, тому що рослина тільки розпочне виробництво додаткової кількості цукрів, а максимальна кількість цих цукрів накопичиться всередині рослини на 5-6 день після проведення обробки. Це відбувається, якщо умовно показати, схематично. Ми обробили, пішло вгору-вгору і ось досягло максимально на 5-6 день. І потім вже пішло на зниження. Так працюють, в принципі, всі препарати якийсь час. Ось по такій схемі. Тому через 2-3 тижні треба буде повторювати обробки. Ну, в принципі, виробник так і рекомендує. Читайте інструкцію, якщо будете замовляти. До речі, я залишу посилання на Wimpel 2 в описі під цим відео, друзі. Яка тара від 10 мл, 30 мл, 100 мл і 1 літр. Я би все ж таки радив 1 літр. Ось другий рік користуємося вже. І я спокійно відчуваю себе. В будь-який момент він у мене під рукою. Ось на цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую всім за увагу, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!